Восьмирічна Віолета – маленька харків'янка, яка бачила війну в обличчя. В її очах білий смуток, та дівчинка цього не показує. Рада знайома зі своїми песиками – це улюбленці родини. Охоче показує, де вона робить домашнє завдання, де з матусею читають різні казки. І ділиться секретом – скоро в неї з'явиться братик або сестричка. От тільки вимушена мешкати родина сьогодні не в своїй милій просторій квартирі в центрі міста, а в цій маленькій кімнаті в гуртожитку. Віолета зізнається, їй часто сниться її затишна дитяча, зручне рідне ліжечко, ляльки і красиві сукні, і багато маленьких дівчачих скарбів. Вона розуміє, всього цього більше немає. Я сумую дуже за своєю кімнатою, дуже хочу повернутися додому, до іграшок своїх. Ось. Дуже хочеться. Ось, ну, коли построять, буду там в кімнаті своїй. В тебе був там свій такий улюблений куточок, так? Російська ракета в жовтні 2023-го розтрощила триповерхівку в центрі Харкова. На другому поверсі мешкала родина Хоматова. Той трагічний ранок, каже Ганна, ніяк не йде з пам'яті. В нас була квартира, наша квартира. Ми якраз в цей момент спали, це було зранку, близько 7 ранку ми спали. Самого якби взриву ми не чули, але прокинулися від того, ми спочатку подумали, що вибило вікна. Але коли я відкрила очі, я побачила просто стовп диму і нічого не видно. Я почала шукати дитину, бо вона спала з нами в ліжку. І слава Богу, тому що у дитячої зовсім нічого не вижило. Все просто. Ні стіни, нічого немає. І за рахунок того, що вона спала з нами, якби все добре. Коли вже почав розсіюватися дим, я зрозуміла, що все вибито, вікна вибиті, дверей немає. Чоловік побіг, вибіг з кімнати і зрозумів, що у нас немає під'їзду. У мене, якщо чесно, був стрес. Я не знала, що мені робити, за що хвататися. Я в одній ночнушці, дитина також. Ось так, в одну мить родина Ганни втратила все. Звісно ж, говорить вона, слава Богу, що живі. В нас не залишилося взагалі нічого. Тобто, все, що тут є, це нам дали люди, волонтери. В нас не залишилося нічого. Адміністрація Основ'янського району, говорить Ганна, відразу запропонувала тимчасове житло в колишньому готелі, який ще на початку війни переобладнали в соціальний гуртожиток. Нас сюди одразу заселили, але так як нічого, скажімо так, не було, так нам тут видали і постільну білизну, і рушники, і одразу приїхали організації Червоний Хрест, МОМ, які тут цей гуртожиток під їхнім, вони надають і вікна ставлять, і пральні машинки нам привозять, і вони одразу нам привезли гігієнічні набори. Люди з ближніх будинків почали приносити їжу, одяг, її однокласники, матусі почали дзвонити, питати, як, що треба, ті ж самі чашки, вилки, ложки, все це нам приносили люди, просто звичайні люди, які також, може в них не було таких ситуацій, але вони розуміють, що це таке. І дитячий одяг, міні-одяг. Все це нам приносили люди. Ганна каже, дякує місту і за дах над головою, і за безкоштовні гарячі обіди. Звісно ж, що кімната в гуртожитку – це не своя квартира, в яку родина так мріє повернутися. Та є тут, говорить, і гаряча вода, і електроплити, і пралки, і холодильники, і навіть тренажерна зала. І речами першої необхідності мешканці забезпечені. На даний момент виручає те, що тут є обіди, видають обіди, і ми хоча б можемо харчуватися, скажімо так. А якби цього не було, то я б не знаю, на що ми жили, на які кошти. Ганна говорить, сподівалась і мріяла, що з пологового прийде вже у свою відремонтовану квартиру. Та, на жаль, руйнації будинку масштабні, роботи ще багато. Тож доведеться, каже, поки що облаштовувати куточок для малюка тут.
дуже тяжко, якби тут буде. Але ну я думаю, що тяжко не тяжко, але я впораюся, скажімо так. Додому хочеться дуже повернутися. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Андрій Пакулов. Харків. Новини.